Будуємо дитячий садочок, бо дітки дуже сумують за дитячим садочком. Перший раз, коли прийшли в кімнату спілкування, ми погралися, вони сіли і кажуть, а їсти коли? Так тривають години спілкування з вихованцями дитсадочку в будинку культури. Головне, каже Олена, бути не тільки вихователем, а й другом для дитини. Говорить, любов до виховательської роботи виникла ще в дитинстві. Я була вихованкою нашого дитячого садочку «Чебурашка». Мені дуже сподобалась наша вихователька. І я в школі, потім після школи тільки мріяла поступити в педагогічне училище на дошкільне виховання. Проте працювати почала в іншому дитсадку. Далі, каже, була робота в сільраді і повернення до професії в рідні стіни. В 21-му році, в лютому місяці, я прийшла працювати до садочка. Рівно рік я попрацювала і почалась війна. І дуже шкода. Ми півроку не працювали. Поставити роботу на паузу довелось через бойові дії на території громади. Я і наш сторож їздили до дитячого садочку. Всі речі в підвал спускали. Спочатку було дуже страшно. Ми 3 місяці жили в підвалі. З вересня 22-го року ми почали займатися дистанційно. Теж було дуже важко, тому що вимикали світло. Бувало так, що заняття, а прилітають снаряди. Було. В цей період, розповідає, разом з донькою спробувала себе і у волонтерстві. Розвантажували фури і важкі коробки, все це розкладали по пакетам, щоб на кожну людину було. Займалася цим півроку, згадує і один з прильотів. На день народження директора так трапилося, що був прильот і біля мого будинку. Пошкоджений дах, вікна. І коли я подзвонила, перше питання, яке вона задала, що трапилось. В той період чергових пошкоджень зазнав і дитсадок, говорить Олена. З ностальгією згадує проведений тут час. Дітки дуже полюбляли досліди. Для дослідів у нас була зроблена велика ваночка, туди наливали водичку. І дітки з задоволенням грались і в пісочці, і з водичкою. А ще навесні ми садили городину, влітку полівали, сапали дітки самі, а восени збирали врожай. Каже, в педагогічній роботі головне не примус, а зацікавлення до активностей через пояснення та ігрову форму. Результат, яким пишається, працелюбність дітей. Тут у нас був куточок чергування. Дітки дуже полюбляли чергувати, і особливо хлопці. Бувало, що вранці ми поставили фотографії там дівчаток, а коли підходить там час сніданку чи обіда, вже інші фотографії стоять, вже хлопці самі себе поставили, вже фартухи вдягли і допомагають помічнику вихователя. Каже, сподівається на відбудову дитсадка і що зможе повернутися до звичного формату. Сама ж і надалі продовжуватиме свою роботу, оскільки, за її словами, сумнівів у виборі професії ніколи не було. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.